центральній частині зображений будинок для Гітлера з бомбосховищем персональним для Гітлера, бомбосховище для генералів, офіцерське, генеральське. Міні-вервольф презентували у Вінниці. 3D-макет наочно відображає зовнішній вигляд ставки у 1942-44 роках. До наших днів на цій території збереглась лише протипожежна водойма. Усі інші об'єкти та їхнє розташування відтворювали за допомогою фотографій, архівних документів та на основі проведених досліджень. Ми провели топозйомку цих залишків фундаментів на території. Ми використовували наявну джерельну базу в нашому музеї, працювали з архівом, галузевим архівом Служби безпеки України, з архівами закордонними. На території, крім протипожежної водойми, цілих бункерів, цілих будинків не залишилося. Коли німці відступали в 1944 році, в березні місяці, за наказом Гітлера, вони самі ставку «Вервольф» спалили і взірвали. Виготовили макет за допомогою 3D-принтерів. Працювали над візуалізацією 5 місяців. Вервольф у мініатюрі сягає 2,5 метрів у довжину та 120 сантиметрів в ширину і вміщує понад 30 будівель та близько 600 дерев. Сам макет виконано в масштабі 1 до 500, а об'єкти виконані 1 до 200. Адже якби ми робили справді в натуральних масштабах цей макет, то просто нічого б не було видно, тому що завдання цих об'єктів було максимально бути замаскованим, тому це був би великий ліс. От самі ці об'єкти, вони досить довго друкувались і якось містично доводилось по декілька разів передруковувати деякі об'єкти. Техніка зупинялась. Ну, наприклад, центральний бункер передруковували тричі. Подібні містичні історії та різноманітні легенди тільки приваблюють туристів до ставки «Вервольф». І за словами відвідувачів комплексу, такий макет дозволяє краще сприймати інформацію та орієнтуватись на місцевості. Найти дорогу від першого бункера до середнього і до бункера Гітлера завжди виникало якийсь трошки блуд появлявся. Але після того, коли це було реалізовано, появилася здатність орієнтації. Зараз, якщо вийти, повернутися направо-наліво, то орієнтуєшся і бачиш. В мозку вже відклалася оця загальна картинка. Загальна вартість «Вервольфу» у 3D-форматі – 60 тисяч гривень. Кошти на реалізацію проєкту виділили благодійники. Крім того, в історико-меморіальному комплексі вже готують наступні проєкти. У планах до кінця року створити екскурсії у форматі доповненої і віртуальної реальності, а також провести польові дослідження підземних пустот. Софія Бедерева, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина».